Доступна для кожного. Історія Голодомору зазвучить на 34 мовах світу. Проект музею Голодомору «Аудіогід для кожного» увійшов до Книги рекордів України за найбільшу кількість перекладів. Як запевняють організатори, варто нагадувати про страшний злочин проти людства, скоєний радянською владою. Як реалізували проект, якими мовами звучатиме історія Голодомору, дізнавалася наша журналістка Юлія Рибчинська. Цим сертифікатом засвідчує встановлення рекорду України. Найбільша кількість мов музейного аудіогіду – 34 мови. Рекорд встановлений Національним музеєм Голодомору геноциду, генеральний директор Стасюк Олеся Олександрівна. Я вас вітаю з цим рекордом. За півтора року музей Голодомору спільно з волонтерами зміг реалізувати унікальний проєкт – перекласти аудіоекскурсію 33 мовами світу. Це і англійська, і китайська, і перська, і навіть кримсько-татарська. Кураторка розповідає, що почути цікаву інформацію рідною мовою хотіли багато іноземних туристів. До нас в музей приходить дуже багато відвідувачів з різних країн, туристів, які дуже часто нашим екскурсоводам, які володіють лише англійською мовою, ну, якщо про іноземні мови говоримо, дуже багато питань задають, і ми розуміємо, що їм дуже складно зрозуміти взагалі причини, механізм вчинення злочину, геноциду. Для громадян багатьох країн світу історія Голодомору в Україні здається нереальною та неправдоподібною. Одна з перекладачок проєкту, пані Оксана, поділилася досвідом спілкування з іранцем. Я почала розказувати йому про Голодомор 32-33 років, і він так уважно слухав, а потім каже, такого не могло бути. Якби таке дійсно було, то про це б десь було написано, про це б говорили. Більшість перекладів зробили викладачі Інституту філології КНУ імені Тараса Шевченка. До роботи вони залучали і своїх студентів. Пані Оксана перекладала на перську. Зізнається, робота була непростою. Важко пояснити іноземцям, що таке колгосп та хто такий бригадир. Проте найважче було впоратися зі своїми емоціями. Прокидалася вночі і намагалася уявити, як це так? От моя дитина хоче їсти, а я геть нічого не маю дати їй їсти. І виходжу, наприклад, на двір і дивлюся, що ж їй можна тут дати їсти з того, що я бачу. І розумію, що я бачу тільки, і це якраз робота тривала, кінець осені, початок зими, знаєте, такий стан якраз природи. І я дивлюся, навколо от гола земля і гілки, і от що з цього я можу дати своїй дитині. Такі ж непрості емоції були у всіх волонтерів, залучених до проєкту. Адже остаточну редакцію та озвучку екскурсії здійснювали носії відповідної мови. І кожен з них під час роботи ще раз переконався, чому не можна мовчати про страшний злочин проти людства, вчинений радянською владою. Юлія Рибчинська, Дмитро Буднюк, новини «Правда тут».